Як і всі куточки Закарпатської області, Пилипецька громада щоденно приймає вимушених переселенців. Для цих людей тут облаштовують спеціальні приміщення – на базі шкіл, садочків, гуртожитків. Місцеві жителі намагаються створити якомога кращі умови для всіх тих, хто змушений був покинути свій дім і шукає прихистку на Закарпатті. У нас є на базі нашої школи гуртожиток, а також дошкільний заклад, підрозділ. Ми на даний момент можемо прийняти 70 чоловік, переселенців, які вимушені переїхати із гарячих точок нашої України. Раніше тут мешкали учні місцевої школи, проте зараз приміщення слугуватиме тимчасовим домом для вимушених переселенців. Є гаряче харчування, можемо створити, людям надати, є тепло в школі, постійно отоплюється, у нас є своє тепло, своя кочегарка. І на даний момент у нас є так само створене укриття, де ми можемо, не виходячи із приміщення, переміститися всі в укриття. Дана споруда передбачає наявність підземного укриття, тому у випадку небезпеки люди зможуть переміститися у безпечніше місце, навіть не виходячи на вулицю. У нашому закладі було створено укриття, де колись проходив предмет захисту України. Це даний тир, це підвальне приміщення. І тут розраховано вони на всіх людей, які можуть у нас проживати. На даний момент ми можемо тут укрити 450 людей. Всі люди можуть спуститися із гуртожитка, із кімнат, де вони проживають, і навіть можуть сюди переміститися з їдальні, яка так само є наверху над нами. Є всі необхідні умови, де люди можуть, звичайно, тут пересидіти. Як у гуртожитку, так і в укритті – тепло і чисто. Всі необхідні засоби та речі обіцяють по необхідності надавати волонтери.